Мета контрнаступу України – не негайна деокупація великих територій, а погіршення забезпечення військ Російської Федерації. На цьому наголосили експерти Інституту вивчення війни. І таки щодень палають склади з боєприпасами, мости, що постійно втомлюються і не здатні переправляти окупантську військову техніку. Та й особовий склад рашистів. До слова, цього тижня наші захисники поклали до українського Чорнозему майже 3000 окупантів. І це один із найкращих результатів від 24 лютого. Водночас загарбники біснуються та цілять у мирне населення і міста. Яким був 193-й день Великої війни, у матеріалі Олени Рибінської. Рашисти напередодні знову обстріляли Харків. Ракетами поцілили у Київський район міста, а саме в ресторанний комплекс. Результат влучання – пожежа, що охопила майже всю територію комплексу – понад 2000 квадратних метрів. Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали Харківський, Ізюмський, Богодухівський та Чугуївський райони області. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, сталися пожежі на відкритій території. Внаслідок обстрілів в області є загиблі й поранені. На Донеччині протягом доби рашисти атакували 11 населених пунктів. Війська окупантів вели вогонь по житловому сектору. Є вбиті та поранені цивільні мешканці. Загарбники також били по Авдіївці, Бахмуту, Красногорівці, Сіверську, Слов'янську, Великій Новосілці, Очеретиному, Донецькому, Щербинівці, селах Шевченко та Хромове. Рашисти цілили по мирному населенню з градів, били ракетами та артилерією. Дніпропетровщина цієї ночі знову у рашистському вогні. Окупанти тричі обстріляли Нікопольський район із градів та важкої артилерії. Минулося без загиблих та поранених. У Нікополі понівечили 5 житлових будинків та кілька господарчих споруд. Також виведена з ладу лінія електропередач. У Марганецькій громаді протягом ночі російські ракети пошкодили приватний будинок та склади й прохідну місцевого заводу. Прикордонна Сумщина також здригалася від нічних російських обстрілів. Внаслідок прильотів із градів, мінометів та артилерійських установок у Шосткинському районі, посічені уламками стіни будинків, пошкоджені приміщення школи та сільради, вибиті вікна, зруйновані паркани. Тисячі тонн українського зерна спалили російськими ракетами окупанти зранку у неділю. Сталося це на Миколаївщині, в Очакові. Також вранці під обстрілами перебував і Вознесенськ. Елеватор в Очакові, знищено декілька тисяч тонн зерна. Зараз наші комунальні служби розбирають завали. Також пошкоджені десятки будинків. На щастя, постраждалих немає. На світанку ворог атакував Вознесенськ та Очаків крилатими ракетами «Калібр». В обох випадках ракети влучили в зерносховища, спричинивши масштабні пожежі. Поранено цивільного охоронця об'єкту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала 6 ударів, спрямованих на ураження живої сили, бойової та спецтехніки та об'єктів логістичного забезпечення супротивника. Палало та вибухало в окупантів на півдні. Зокрема, у мережі шириться відео з тимчасово окупованого Херсону. Також звірятко-бавовнятко бавилося на Антонівському мосту та на поромній переправі поблизу Берислава на Херсонщині. Про останні вогняні ігри звіра повідомили в оперативному командуванні «Південь». Також про знищення російської техніки розповідають у Мелітополі. Вибухи на військовій базі, яку ворог захопив з перших днів окупації, це наш військовий аеродром. Після цього була детонація, і після цього очевидці бачили, як ворог вивозив з території військового містечка зруйновану військову техніку, а саме гвинтокрил. Ситуацію на півдні країни та дії Сил оборони аналізують експерти Американського інституту дослідження війни. Заявляють, що метою контрнаступу України є не негайна деокупація великих територій, а погіршення забезпечення військ РФ. В результаті вогневого впливу за минулу добу нанесено ураження по ворожому пункту управління, районах зосередження бойової техніки та особового складу танкового батальйону. Знищено радіолокаційну станцію контрбатарейної боротьби «Зоопарк», станцію радіоелектронної боротьби «Житель» та велику кількість живої сили окупантів. А ще, за даними Генштабу, протягом цього тижня було ліквідовано 2750 рашистських солдатів. Це третій результат за весь час. Більше хороших росіян було лише у перші 2 тижні вторгнення. Загалом, станом на 193-й день Великої війни, до української землі поклали 49 500 окупантів. Українські сили оборони знищили за минулу добу 15 танків, 27 БМП, 13 артилерійських систем, 1 одиницю
комплекту реактивної системи залпового вогню, 3 засоби ППО, по 1 літаку та гелікоптеру рашистів та з десяток автомобільної та спецтехніки. А на озброєння українському війську вже цієї осені будуть поставлені нові системи ППО «Айріс-Т». Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль за підсумками зустрічі з президентом Німеччини Франком Штайнмаєром. Раніше посол України в Німеччині заявляв, що ця система найкрутіша в світі і її можна порівняти з американським «Петріот». За допомогою «Айріс-Т» можна збивати бойові літаки, вертольоти, крилаті ракети, вражати реактивну артилерію, безпілотники, протирадіолокаційні ракети та бомби. Олена Рибінська, 5 канал.